Доброго вечора, шановні таращани, шановні мешканці Тращанської територіальної об'єднаної громади. З вами я, Михайло Кривошев. Довго думав, варто записувати дане відео чи ні, зрештою, вирішив, що я маю це зробити. Зараз саме поясню чому. В житті кожного з нас дуже багато негативу. І, зокрема, в житті нашої Тращанської територіальної об'єднаної громади цей негатив також присутній. Є негатив, який для себе я принаймні хоч якимось чином там можу пояснити. Пояснити його виникнення, його наявність цього негативу. А є негатив, просто зрозуміти його походження я не можу. Зараз поясню. Коли негатив стосується апарату Тарачанської міської ради, зокрема, вашого покірного слуги, заступників міського голови, начальників, відділів, з деяких мір. З деяких причин мені це зрозуміло. Є певні деякі недопрацювання, які мають місце і заслуговують на критику. Є просто чуткі, зокрема, там, заробітна плата міського голови, поїздки на Київ, його заступників і таке інше. Це все роблять люди, які значною мірою залишились із так званою старою. Команди, яким вподоби ведення ладу та дисципліни в апараті Трачанської міської ради, і таким от чином намагають вріднічити і псувати репутацію міського голови. Це ми сприймаємо. Але є речі, які просто не вкладаються в голові. Просто не вкладаються в голові. І на кого направлений цей негатив, окрім як на самих же старащан, ну іншої відповіді у мене немає. Про що йде мова? Я останнім часом дуже болісно сприймаю критику щодо роботи комунального підприємства Тараші благоустрій, тому що не так багато людей працює тараші благоустрій, і повірте мені, не за такі великі гроші, як хотілось би всім, в тому числі і мені і самим працівникам. І треба віддати належне і повагу людям, які в ньому працюють, тому що працюють вони як джілки. Я знаю про що говорю, і коли з'являється фото по типу цього, на якому зображений пам'ятник. Солдату. Це фото зроблено 9 травня, і під скинуто було мені на вайбер, і ще більшості мешканців Тараші, з підписом погляньте, як працює благоустрій, пам'ятник солдату 9 травня. Тільки автор забув казати, що напередодні, 8 числа, якщо мова йде про конкретне кладовище, працівники благоустрій вивізли 4 машини сміття і навели повний лад. І наші свідомі мешканці. З обіду 8 травня по ранок 9 травня зробили те, що зображено на фото. Тому, коли от закиди щодо роботи благоустрою, всіх би я просив би для початку розібратись, так це чи не так, що, можливо, десь якісь обставини трошки не так виникли, як автори постів це подають. І це не саме страшне. Працівники благоустрою звикли до постійної критики і стіпивши зуби, працюють далі. Мені не зрозуміло дана ситуація. На фото зображений монумент великої перемоги. Це меморіал слави, де поховані солдати, які віддали своє життя у роки Другої світової, в роки Великої Вітчизняної війни, хтось розмежовує ці поняття, хтось Якось одне і теж, які віддали своє життя за визволення нашого славного міста Тараші. Я вже вказував про те, що якісь невідомі, напевне, патріоти, активісти, звичайно, в кавичках, поступово крадуть мідне покриття даного монументу маленькими порціями. скоріш за все, це робиться вночі. Я думав, що якщо я зазначу це в відео, вони зрозуміють, що ми це помітили, і вімкнеться якась відомість у людей, які це роблять, і це безчинство, кощунство, вандалізм. Припиниться. Однак ні, відразу після 9 травня, буквально на другий-третій день, ми помітили, що не просто вже трошки зрізали, а зрізали реальний лист близько метра на метр. Це видно, тому що напередодні свята місця, де зрізаний метал, ми покрили чорною фарбою, щоб скрити якось сліди вандалізму. І от уже чітко на фото видно, що після цього, після того, як було пофарбовано, свіжо зрізаний. Ще один лист металу. Я не розумію, чим керуються люди. і Хоча, в деякій мірі, навіть тут можна пояснити, людина шукає легкого заробітку, заробітку, не хоче працювати. Адже роботи, як дехто стверджує, в торга ще нема, водночас ми не можемо наповнити штат працівників благоустрою, тому що просто люди не хочуть іти працювати в благоустрій. І навіть це ще якось можна пояснити. Легкі гроші і таке інше, тут людина для себе завдаючи збитки пам'яті наших предків і збитки місту, здобуває вигоду для себе. Наступне сьогодні неділя, і з самого ранку, ну, загалом неділя сьогодні дуже яскрава, і от ніби навмисно хтось вчиняє ці дії. Отже, ранок почався з пожежі на Салицькому стихійному сміттєзвалищі, саме пожежі. Хтось, ну, вірніше, не хтось, особа людини вже встановлена, оформлена. І я сподіваюся, що вона понесе законне покарання за дані дії, виніс сміття і вирішив його спалити. Наслідки, от ми бачимо на відео, вже пізня година 21.00, сміттєзвалище по цей час тліє. Дякую пожежним, оперативно відреагували, дякуємо місцевим аграріям, які надали водовозку. Без них ми б реально не впорались, і які б наслідки були важко навіть собі уявити. Станом на зараз староста разом із водієм водовозки і ще одним черговим буду чергувати всю ніч, контролювати тління, контролювати виникнення нових. Місць виникнення вогню будуть гасити це все. А вже завтра, зранку, ми проведемо роботи по захороненню сміттєзвалища, згорнення його, перекриття кисню, щоб припинити дану пожежу. Тут мені вже складніше пояснити, чим керуються люди, і навіть просто уявімо, явно, що це зробили місцеві люди, тому що сміттєзвалище знаходиться в такому місці, де просто проїжджа людина не змогла б його знайти. І навіть той дим, смок, який був протягом усього дня під час ліквідації пожежі, травив просто всіх мешканців села Салиха. Тобто самі собі намагаємось нашкодити при цьому для себе, так як у випадку з пам'ятником ніякої вигоди не здобуваємо. Мені не зрозуміло. Але просто кричущим те, що сталося вночі з суботи на неділю. Є те відео, я думаю, вже всі його ми побачили. Те, що відбулося на центральному стадіоні в місті Тараща. Чесно, спочатку хотілось кричати, потім кудись бігти, когось шукати. Окерувались е -е, емоції, і коли вже емоції відступили, я усвідомив, що все набагато страшніше. Мова йде не про матеріальні збитки. Бійся, поступово ми відновимо, в якому форматі будуть стільці. Напевно, що вже пластикових стільців не буде, а будуть дерев'яні лавки, які будуть перекручені намертво, щоб патріоти в кавичках не змогли знову їх зруйнувати. Але страшно те, що відбувається в свідомості людей, які це вчиняють. Це стилець, який не несе в собі ніякої шкоди, а навпаки, покликаний нести зручність. Під час перегляду спортивних змагань. Так прикро, але мушу визнати, що дане місце по вечорах стає таким собі баром під відкритим небом і влітку молодь там любить відпочивати. І, скоріше всього, що те, що сталося, це саме наслідки такого відпочинку і алкоголю, або що ще може бути страшніше, якихось препаратів. Я сподіваюся, що поліція знайде винуватих. Дуже мені цього хотілося. І я думаю, що якщо це вдасться зробити, ми людину зробимо відомою, тому що громада має знати таких людей. Але більше всього мене лякає ще й людська байдужість. Для прикладу, участь Тарашанської громади в проєкті ICTV. Станом на сьогодні Таращанська громада відкотилась далеко позаду навіть громади, які значно менші, значно менш розвинутіші, ніж наша. І ми вже посідаємо ледь не одне з останніх місць. Для того, щоб перемогти в проєкті і побудувати сортувальну лінію, треба просто пройти і проголосувати. Однак і навіть це нам важко зробити, враховуючи, що населення громади близько 30 тисяч. Станом на сьогодні ми маємо менше 1300 голосів. Дуже дивна обставина, і мені незрозуміло знову ж таки і цей момент. Невже важко пройти проголосувати не заради міського голови, не заради апарату міської ради, а заради самих себе? Я цього не розумію. Тому хочу закликати вас. Чесно кажучи, знову ж повторюсь, дуже довго думав, варто записувати дане відео чи ні, тому що якби. Не хотілося виносити з дому те, що тут у нас відбувається. Я, як господар, маю хвилювати за репутацію своєї громади, але водночас, як господар, я не можу допустити, щоб в нашому домі відбувались такі речі. Огласкою, так званою, я сподіваюся розбудити самосвідомість мешканців громади і почати слідкувати за собою, почати слідкувати за тими, хто поруч з нами. І робить якісь негаразди. Як тільки ми особисто починаємо контролювати вивіз сміття, спалювання листів і такі інші речі, просимо поліцію складати протоколи, все оформлюється, люди сплачують штраф, потім, як не дивно, йдуть благоустрій, укладають договір, тому що рахують, що сума штрафу вона аналогічна сумі укладання договору на вивіз сміття, і про це ніхто не знає і не треба червоніти перед адмінкомісією. Крім того, і я Буду ініціювати питання про створення організацій по типу громадських чергових, не знаю, муніципальної варти і спільно з поліцією будемо залучати громадські організації, активістів, яких у нас по Фейсбуку дуже багато, до спільних патрулювань вечорами по вулицях міста, по селах, заради того, щоб навести лад. Окремо хочу звернутись до молоді. Я особисто два дні під час великодніх свят ходив по міському парку поблизу міської ради і змушував відпочиваючих, які нехтуючи закон, розпивали алкоголь в громадських місцях, змушував прибирати після себе. Тому що я чекав до того моменту, поки люди просто вставали, розвертались і йшли, залишаючи після себе безлад, повертав і змушував прибирати. Хотілося б нагадати, що в нас багато студентів, які приїздять на вихідні з Києва, з Білої церкви. От, мені б хотілося б просто їм сказати: спробуйте в Києві, отак от, чи навіть в тій самій Білій церкві, попити алкоголь ввечері в парку, центральному парку міста. Принаймні це спробуйте, а потім спробуйте отак от встати і піти. Я думаю, що там з вами б довго ніхто не говорив і поліція б. Реагувала миттєво, да і ви, власне, не були такими сміливими. Чомусь у себе вдома, ми собі це дозволяємо. Друзі, накипіло, тому я прошу, давайте навчимось поважати один одного. Давайте почнемо поважати самі себе. Тому що якщо ми не будемо поважати себе, то повірте мені, нас не буде поважати ніхто. Я дуже прошу прокинутись. І почати спільно наводити лад в нашому місті. В мене все. Дякую.